Hello, my name is Elena Biketova, and I'm a Democracy Fellow at the Center for European Policy Analysis. SIPA has been focusing on Russia's full-scale invasion against Ukraine, and key part of our work is understanding the impact of war on Ukrainians and how the West can help strengthen Ukraine's resilience. Today, I will speak with Vitaly Kim, the head of Mykolaiv Oblast Military Administration. Brief description. Mykolaiv Oblast is the region in the south of Ukraine. A few settlements were occupied by the Russian army after the full-scale invasion, but after the counteroffensive of the armed forces of Ukraine in November of the last year, Russian forces were expelled from the oblast, except for the area of the Kinburn Spit in the far south. Отже, пане Віталію, я вас вітаю. Да, доброго дня. Яка нині ситуація в Миколаївській області? Адже ми знаємо, що російські військові продовжують обстрілювати Очаківську громаду з Кінбурзької коси. Отже, Кінбурзька коса – це єдине місце, яке досі окуповане російськими солдатами. Я трохи, з вашого дозволу, вас поправлю. У нас було окуповано більше, ніж 100 населених пунктів на початку війни, а після 14 березня залишалось 48 населених пунктів під окупацією. На зараз це 3 населених пункти на Кінбурзькій косі, які наші військові називають сірою зоною. Там йде постійна боротьба зараз, і страждає через це Очаківська та Коцурубська громада, яка знаходиться там в 5 кілометрах через море, через пролив до Кінбурзької коси. Отже, і яка там ситуація? Тому що постійно бачимо новини про те, що російські військові туди стягують різне спорядження, і військову техніку, і що там взагалі відбувається у нас? Що вам відомо? Ми моніторимо ситуацію. Там залишається присутність російських окупаційних військ. Роблять, на мою суб'єктивну думку, вони це для того, щоб тероризувати населення та контролювати пролив, який може бути гіпотетично включений до зернової угоди. Тобто Миколаївщина, Миколаївські порти експортували третину зерна з України через Миколаївські порти. Це близько 30 мільйонів тонн щорічно. Тобто зараз ми не включені в зернову угоду і не можемо, скажімо так, якісно експортувати зерно. Доводиться, логістика страждає, залізницю везуть на південні порти, там Одеські, скажімо так. І росіяни присутні там і постійно стріляють для того, щоб показати, що вони контролюють цей пролив, і, можливо, для того, щоб в них була переговорна позиція. Тобто російські військові просто продовжують постійно тероризувати це для того, щоб підвищити свої ставки у можливих перемовинах? Це моя суб'єктивна думка. Скажімо, в підтвердження цього скажу, що вони уразили 3 баржі, 1 катер військовий і 2 баржі, які везли зерно, намагалися вийти до Одеси. 1 потопили, загинули люди. А в цілому ситуація на Кінбурзькій косі, тому що були повідомлення про те, що цивільне населення було вивезено звідти, тобто там зараз ніхто не живе з цивільного населення, так? Живуть. Населення було вивезено з Кінбурзької коси, але частина людей там спряталася, залишилися чи відмовилися на відріз, тому там люди цивільні є. Чи відомо, як вони там взагалі живуть, виживають? Погано живуть. В них є сполучення з материковою частиною Херсонської області, де вони беруть продукти, але, в принципі, жити в зоні бойових дій погано і неприємно. Абсолютно зрозуміло, пане Віталію. А скажіть, будь ласка, тобто там яка кількість людей приблизно живе? Чи можна їм якимось чином допомагати? Ну, з вашого боку, з Миколаївщини маю на увазі. Ні, окупанти вже давно відрізали шлях, який в нас був з гуманітарною допомогою морським шляхом, то зараз це неможливо, бо вони розстрілюють всі суда, навіть цивільні, які там могли би допомагати мешканцям Кінбурзької коси. Але знаю я, що вони зробили певні запаси, вони розуміли цю ситуацію, і вони можуть дістатися до магазинів, скажімо так, які знаходяться на тимчасово окупованій території Херсонської області. Що необхідно для того, щоб звільнити Кінбурзьку косу? Треба вибити росіян. Ну, це військове питання і щодо, скажімо, послідовності, так? І щодо підготовки до наступу чи контрнаступу. Тому, як тільки будемо готові, в цьому буде
необхідність зробити, це буде зроблено. Тобто це справа військових, ми лише допомагаємо. Мгм. А якщо ми говоримо про решту територій, які були звільнені, так, які були окуповані, потім звільнені, чи залишаються певні проблеми з постачанням води, електрики, тепла, наприклад, в Миколаєві, Снігурівці або області? Ну і що залишається, можливо, найскладнішим в процесі відновлення комунікації, будівель тощо? Немає зараз проблем. Ми відновлюємо всі мережі, в тому числі і воду, і газ, і світло. Підключаємо населені пункти. От там вчора підключили 4 населені пункти, що були без світла там 10 місяців. Ми все це відновлюємо, і зараз там близько 15% населених пунктів невеликих залишаються без мережі, які працюють на дизель-генераторах, скажімо так. На дизель-генераторах дістають воду, на дизель-генераторах подають світло для більшості. Але є населені пункти, де люди ще без послуг відповідних. Ми над цим працюємо. Основна проблема – це тотальне знищення мереж, тобто та лінія, де проходили бойові дії 8 місяців, там є ушкодження, які довго просто фізично лагодяться. І друге, в нас близько 270 тисяч гектарів заміновано, які підлягають розмінуванню. Це велика проблема, бо працюють насамперед зараз мінери та гуманітарне розмінування по об'єктам, де присутні люди. А поля і дороги, там ми це робимо, але це дуже велика кількість. Це, як там представники МНС кажуть, може розтягнутися на 10 років. Тобто ситуація така, що в нас саме замінована зараз країна в світі через те, що росіяни, коли відступали, замінували все. Це, звісно, знаєте, сумно усвідомлювати про це, але зрештою треба буде розміновувати, як ви кажете, і що це і триває вже процес. А підраховано вже приблизно, скільки знадобиться грошей для того, щоб розмінувати область, наприклад? Це неможливо, я гадаю, тому що це розрахунок з багатьма невідомими, тому так важко сказати. Є там мінування нестандартне, є там пастки, тому деякі речі доводяться просто знищувати чи на місці це робити через велику небезпеку для життя людей. Тобто це залежить від техніки, не можу сказати цифру, але це буде довго. Угу. Пане Віталію, в цілому, якщо ми говоримо про ситуацію на Миколаївщині, то яка ситуація з поверненням людей до області, обласного центру Миколаєва в цілому? Якщо чесно кажучи, люди повертаються дуже інтенсивно. Я спілкуюся зі всіма і на вулиці, наприклад, на квітковому ринку купував квіти і розмовляв з продавцем. Вона каже, вже набагато краще, ми бачимо, що оживає місто, тобто це ті послуги, які свідчать про те, що люди повертаються. Люди хочуть додому. Звісно, всі хочуть додому. Можете розповісти, яка кількість повертається, і яка кількість була до повномасштабного вторгнення? Я дам ворота. У нас було трохи менше, ніж 500 тисяч населення, це 470 тисяч населення. Під час активної фази війни в перші дні було близько 200 тисяч, залишалося в місті. Потім почали потроху повертатися, 230, 270. Зараз, після того, як 11 листопада деокупували територію правобережної Херсонщини та міста Херсон, я гадаю, що людей від 300 до 400 тисяч. Ми це бачимо по мобільним телефонам, але не хочу казати точну цифру. Добре, не треба. А яка ситуація з бізнесом, роботою в регіоні? Чи є вона? З бізнесом погано. Найбільші підприємства регіону були знищені чи релоковані, чи зазнали ушкоджень. Тобто, дійсно, це є проблема щодо бізнесу. Якраз над цим ми і працюємо щодо створення робочих місць, і деякий великий бізнес повертається, нас чує і відкриває виробництво. А наші повертають ті, що були до війни, незважаючи на ризики. Загал, в принципі, у нас безпекова ситуація покращилась значно на 96% території нашої області. Вона ж велика. Тому бізнес потроху повертається. Щодо великого бізнесу, це важко. Я навпаки запрошую бізнес відкриватися в Миколаївщині, тому що це вигідно і це вже безпечно.
Мгм. Теж читала новини про те, що бізнес російських громадян, так, якщо вони володіли чимось на Миколаївщині, то його арештовують. Я правильно розумію? Так, ви правильно розумієте. Велика кількість таких підприємств була чи невідомо? Всі, що є великі, є маленькі, тобто це працюють Служба безпеки та силові структури, і вони працюють в пріоритетності від тих підприємств, які можуть нести загрозу для безпеки України. Ну, наприклад, там завод, який опосередковано працює і може виробляти речі, які можуть бути корисними у воєнно-промисловому комплексі росіян, до маленьких, скажімо, їх там чіпають в останню чергу. Мгм. І я правильно розумію, що це забирають у власність держави, а потім покривають збитки, які нанесла Російська Федерація. Який Є механізм? Є така ідея, але цей механізм ще не відпрацьований. Я знаю, що процедура є через європейські суди, коли там готується пакет документів, і майно, яке арештовано росіяни, йдуть на погашення втрат країни. Але це все пізніше, не під час гарячої стадії. Але ми збираємо всі дані і готуємося до цієї процедури. Ну і якщо підсумувати, то яка нині найбільша проблема в Миколаївській області? Найбільша проблема Миколаївської області залишається це те, що нас обстрілюють 2 громади і окуповані 3 населені пункти. Тобто люди там живуть в стресі щодня і їм дуже несолодко. Це дійсно основна проблема. Пане Віталію, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Бажаю якнайшвидше деокупувати всю територію Миколаївської області і, звісно, потім відновлювати весь регіон. Я вам дуже дякую. До зустрічі. До зустрічі. Дякую. На все добре.